Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 жовтня. Сьогодні у випуску. На Сумщині триває призовна кампанія. До лав Збройних сил України із початку жовтня відправили майже 200 юнаків. Кубок «Золота осінь» втретє розіграли у Лебедині. За перемогу змагались 4 футбольні команди. Майже 100 саджанців буску. Такий подарунок зробили місту та рідній Альма-Матер учні класичної гімназії. Виконати обов'язок перед державою. На Сумщині триває призовна кампанія. До лав Збройних сил України із початку жовтня відправили майже 200 юнаків. На урочистих проводах була і наша знімальна група. 23-річний Андрій закінчив Харківський політехнічний інститут за спеціальністю електроенергетик. У майбутньому планує здобути другу вищу освіту і стати дипломатом. Поки на рік відправляється в армію. Всі, у кого є отці, всі говорять, не служив, не мужик. А я вважаю, армія закаляє характер, який необхідний мужчині в майбутньому. Поруч у строю Олександр – зварювальники з Лебединського району. Хлопець мріє змінити професію і стати поліцейським. Військова служба – до цього перший крок. Хотів би служити в Києві, охорона президента, а там як повезе. Чому охорона президента? Ну, це якби це вважається елітні війська, туди відбирають, можна сказати, найкращих з кращих. Сьогодні до лав Збройних сил вступає 45 жителів області. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, з урахуванням резерву на Сумську область передбачено 741 призивник. Триває призов від жовтня, з 1 жовтня, і закінчується 31 грудня. Тобто протягом цього періоду 741 призивник з урахуванням резерву має бути відправлений у війська. Це і в Збройні сили України, це і до Національної гвардії, і до Державної служби з питань транспорту. На минулому тижні у війська вже відправились 120 чоловіків. Призовники з вищою освітою служитимуть рік, інші – півтора. Я побажаю хлопцям обов'язково здоров'я їм, мирного неба, щоб вони не забували, що вдома залишились їхні батьки, і кожна з матері переживає за свою дитину, тому що вони частіше додому писали, телефонували, і окріпші, самостійні, вернулися додому із Збройних сил України. Представники військового комісаріату наголошують, під час проходження строкової служби солдатів не відправлятимуть у зону проведення операції об'єднаних сил. Навчальну частину, навчальний центр відправляються молодики, проходять там курс молодого бійця, здобувають військово-облікову спеціальність, це десь порядка 3 місяців, від місяця до 3, і убувають до військових частин проходити військову службу. Переховуватися призовникам не радять. Я гадаю, що ті, які ухиляються від проходження військової служби строкової, все одно будуть покарані, будь-то це сьогодні, будь-то через рік або через 2 роки, будуть зміни внесені в закон України. І кожен громадянин, який виїжджає за кордон, у нього має бути військовий квиток, будь-то він списаний або він проходив строкову військову службу. Після урочистих проводів хлопці рушають до навчальних центрів. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Ярмарок робітничих професій розгорнувся на базі Сумського вищого професійного училища будівництва і дизайну. Майбутніх випускників шкіл Сумського району ознайомили з різними спеціальностями на майстер-класах. В актовій залі училища будівництва і дизайну учнів Сумського району зустрічають концертом та яскравим показом колекції одягу, яка створена власноруч учнями навчального закладу. Дві сотні майбутніх випускників Сумського району з'їхалися на ярмарок робітничих професій. Головна мета профорієнтаційного заходу – допомогти молоді у виборі найбільш затребувані на ринку праці спеціальності.
За напрямками ми готуємо професії з будівництва, як діти йдуть з нас працювати на будівельній організації, підприємства. Це такі будівельні організації, як Сумбуд, Федорченка, Нотекс та інші. З легкої промисловості це у нас кравець-закрійник, теж наші діти розходяться по підприємствам. Кухарів готуємо, готуємо секретарів керівника, електрозварників, столяр будівельний, тесляр, муляр. Нині служба зайнятості знаходиться на етапі реформування. Основним завданням у 2018 році є модернізація сервісу надання профорієнтаційних послуг. Ми орієнтуємо сьогодні молодь на сучасне виробництво, тому що на ринку праці спостерігається сьогодні дисбаланс певний в зв'язку з відтоком робочої сили за кордон. Особливо талановита молодь сьогодні їде за кордон для того, щоб заробити кошти. Тому ми, починаючи з 9-10 класів, проводимо профорієнтаційну роботу. У форматі майстер-класу школярі опановують професії – кравця, закрійника, столяра, муляра, візажиста. Учні ж навчального закладу демонструють власні вміння і таланти. У моїй професії переваги найголовніше – це те, що ти можеш кожного дня одягати якусь нову річ, не докладаючи великих зусиль. Тобто ти можеш виглядати дуже дорого за дуже маленькі фінанси, ну, за маленькі фінансові можливості. Тому ось така перевага. Тим паче це дуже прибутково. Дівчата не втрачають можливість причепуритися в імпровізованому салоні краси. Говорять, креативний підхід стимулює вступити саме до цього навчального закладу. Атмосфера дуже робоча, тут всі дівчинки хорошо працюють, знають, ну видно, що вони щось розуміють, що їх навчали. Побачила дуже багато цікавого, мені це дуже сподобалося і я вже думала стати перекурем. Святослав, хоча з професією і не визначився, має певні орієнтири. Сьогодні придивляється до роботи зварювальника. Данило, учень 9 класу, має бажання стати програмістом, але з цікавістю розглядає столярне обладнання та знайомиться з фахом будівельника. Довольно цікаве мероприятие. От попробував себе в опиті штукатурщика, довольно таки теж понравилось. Краще один раз побачити, ніж 100 раз почути, запевняють організатори. І сподіваються, що завдяки знайомству з професіями діти зроблять вірний вибір. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ. Весняна вулиця у Шості отримала новий дитячий майданчик. Такий подарунок малечі зробили депутати від опозиційного блоку. На вулиці Весняні усе сяє від яскравих фарб нового майданчика. Першими його випробовують ті, для кого облаштовували дитяче містечко. Мені подобається та качеля, ну, голубенька, та крутілки і от це. Тут пісочниця більше. І горка є. Мені тут все подобається. Дуже добре, що тут з'явилася нова площадка. Раніше, говорять батьки, аби пограти з малечою, йшли у сусідні двори або їхали у центр міста. Нашим дітям абсолютно негде було грати, і ми дуже благодарні. Ми раді, як батьки, як жильці цього дому, і наші діти дуже раді. Тому що, нарешті, ми бачимо наших дітей во дворі, ми бачимо, де вони проводять свій досуг. Тиждень знадобився депутатам, аби виконати прохання місцевих жителів створити місце відпочинку для дітей. Були неоднократні просьби, як і в соціальних сетях, так і письменно к нам обратились. Тому, посовітувавшись з Володимиром Юрійовичем, вирішили саме цей двір обустроїти дитячою площадкою. Ми зібралися, організували з депутатами і спочатку виїхали сюди, побесідували з людьми, де обсудили, де її встановити, і через неділю встановили. Бажання допомогти і якісне екологічне обладнання вже у дворі. Гойдалки, карусель, гірка та пісочниця відтепер стануть улюбленим місцем відпочинку дітей, впевнені депутати. Ми стараємося відкликатися на такі просьби. Діти все-таки повинні десь досуг проводити, повинні десь бути під присмотром на очах. Майданчик на Весняній не перший з тих, що встановлюють в Шості представники опозиційного блоку. Минулоріч за їх ініціативи та фінансування було облаштовано кілька місць для ігор у садовому мікрорайоні міста. Аліна Рудакова, Андрій Чешенко, АТВ.
Кубок «Золота осінь» втретє розіграли у Лебедині. За перемогу змагалися 4 футбольні команди з міста та району. Хто став чемпіоном цього року та які подарунки отримали учасники – вже за мить. Кубок «Золота осінь» збирає на футбольному стадіоні Лебедина місцеві команди різних вікових категорій. Турнір проводять у жовтні, закриваючи футбольний сезон. Це підведення підсумків. У нас закінчився чемпіонат області. Ми закінчили його поза ту суботу. І у нас традиційно ми проводимо кубок «Золота осінь» для підведення підсумків. Команди з'їжджають, приїхала команда із села Гринцево з Лебединського району і 3 команди з міста Лебедина. Мета дуже проста. Щоб наша молодь залучалася до занять спортом, щоб турбувалася про своє здоров'я, щоб відвикала від поганих звичок. На полі зустрічаються команди «Автомобіліст» та «ДЮСШ». По грі видно, що клас старших ветеранів значно сильніший, тому рахунок по грі. Після 2 таймів естафету переймають представники педагогічного коледжу та футболісти із села Гринцеве. З коледжем ми будемо грати, подивимося, хто буде кращий. Я сподіваюся, що ми будемо кращі, ну, наша команда Гринцева. Проте вибороти перемогу команді із району не вдалося. У фіналі – автомобіліст та педагогічний коледж. Після 2 таймів рахунок рівний, тож все вирішує пенальті. І цього року кубок «Золота осінь» у гравців автомобіліста. Так як у нас команда вже, як кажуть, возрастна, всім за 30 і більше, найстаршому учаснику сьогодні – скільки там, 44 роки, тому нам було важко змагатися з молодими хлопцями. Але ми, як сказати, показали свій клас, який ми накопичували роками, і здобули дуже важку перемогу в серії пенальті, але ми її здобули. Крім перехідного кубка, учасникам дарують футбольні м'ячі. Кращих гравців матчу нагороджують грамотами, а збірна команда «Лебединець», до якої входить частина команди «Автомобіліст», отримує нову футбольну форму. Від депутата Сумської обласної ради Валерія Чалого. Сьогодні футбольне свято у місті Лебедині на кубок «Золота осінь». Валерій Григорович постійно футбольній команді «Лебединець» надає матеріальну допомогу. В тому році він купив футбольну форму для команди «Лебединець» і в цьому році також подарував нову спортивну форму для команди «Лебединець», щоб команда виглядала достойно, щоб мали хороші успіхи. Окрім нової форми, футболістам потрібні гідні умови для тренувань, зазначає керівництво федерації. Тому розпочали із ремонту роздягальні. Надалі у планах нове футбольне поле із штучним покриттям, душові кабіни та глядацькі трибуни. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Фізичний гарт і дух патріотизму. У Сумах пройшов турнір з пейнтболу. Цікаве дозвілля для активної молоді організували партійці міського осередку радикальної партії Олега Ляшка. Змагання присвятили захисникам України, їх мужності та героїзму. Перешкоди, укриття, гучні постріли зброї і яскраві кульки з фарбою. Майданчиком для турніру з пейнтболу, який організували представники радикальної партії Олега Ляшка, став мальовничий Басівський парк на березі Псла. З самого свята Покровиці, Пресвятої Богородиці, українці славлять своїх захисників. Це свято є особливо важливим, адже сьогодні українські воїни, ризикуючи своїм життям, відстоюють незалежність та суверенітет України у війні з російським агресором, аби ми жили в мирі та безпеці. То й цей же турнір з футболу ми присвячуємо силі, мужності. В кожному з нас живе нащадок славетних козаків. Із запалом дві команди прагнуть захопити прапор. У веселій дружній компанії з пейнтбольним маркером не тільки чоловіки, але й представники прекрасної статі. Я сподіваюся, що нарешті на Україні відновиться мир, і ми будемо гуртуватися тільки для спілкування. А слово «війна» буде вживатися у такій веселій грі, як пейнтбол. Партійці за здоровий спосіб життя, а відтак активно підтримують спорт. Неймовірні емоції, правда, тільки трошки боляче, коли по тобі попадають. Так, ми плануємо провести ще захід з футболу, поки ще погода дозволяє нам це зробити. І так, да, насамперед, там, до Дня студента щось ще підготуємо в такому плані. І, ну так, є ще пару таких мероприятий, що будемо проводити. Продовж трьохгодинного товариського поєдинку перемагає дружба. Мені дуже сподобалось, емоції мене переповнюють, це дуже було цікаво.
Дякую організаторам за таку можливість пограти в таку гру. Подарувати позитивні емоції, незабутні спогади та зробити дозвілля молоді змістовним і цікавим – така мета радикалів. Радикальна партія – це осередок патріотизму, сили духу та незмінної віри у щасливе майбутнє рідної землі. Слава Україні! Героям слава! Аліна Рудакова, Андрій Чишенко, АТВ. Фінал волейбольного турніру серед жіночих команд, присвячений пам'яті Руслани Корнієнко, відбувся в Сумському державному університеті. За першість змагалися 4 команди області. Хто виборов перемогу – далі у сюжеті. Уже 5-й рік поспіль обласне управління молоді та спорту спільно з Федерацією волейболу в Сумській області організовують змагання в пам'ять про Руслану Корнієнко. Команди Глухова, Тростянця, Сум, тепер уже Сліси, в пам'яті її беруть участь в такому визначному турнірі, як пам'яті Руслани Корнієнко. Це наша шана, це наша відданість їй, тому що вона у нас була довгий час безмінним капітаном як Сумщини, так і города Суми. Руслана Корнієнко, кандидат в майстри спорту, повністю віддала себе волейболу, згадує її подруга. Спочатку була членом шкільної збірної, потім збірної області школярів Сумщини. Стала фахівцем з фізичного виховання, тренувала дітей. Во всіх турнірах приймала участь. Мало хто її не знає серед волейболістів нашого віку. Хто її це сам? Була дуже позитивна, предана була, фанатично предана волейболу. Після її уходу на небеса, не хочу говорити, що її нет, ее муж, преданный ее товарищ, с помощью тоже друзей, организовал этот турнир. У фіналі турніру – Сума і Тростянець. Серед учасників команд – волейболістки різного віку. Найстарша – Наталія Чепік, колишній гравець лебединської збірної. Сьогодні змагається за перемогу у складі сумської команди. І ми пропонуємо усім дітям, молодим людям грати спортивні ігри, в тому числі волейбол, тому що це гра командна, це вона сплачує, єднає нас всіх. Одним із постійних партнерів турніру є Соціал-демократична партія. Цей турнір, що проходить сьогодні, то ми його вже, як він тільки започаткувався, ми спонсоруємо, допомагаємо його проведенні, тому, як то кажуть, тут і вболівальник, і ті, хто хоче допомагати і допомагає в тому, щоб молодь, люди займалися трошки спортом. Із загальним рахунком 2-1 перемогу в цьогорічному турнірі здобуває сумська команда. Гравцям вручають кубки, медалі та солодкі призи. І дякують, що не забувають своїх колег, видатних спортсменів Сумщини. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Майже 100 саджанців буску. Такий подарунок зробили місту та рідній Альма-Матер учні класичної гімназії. Висаджену алею 11-класники назвали символічно – подяка вчителю. Як і 145 років тому, вдягнувши рукавички і озброївшись садовим реманентом, дівчата і хлопці, які за півроку носитимуть горде звання випускників класичної гімназії, беруться до важливої справи – відновлення історичного вигляду рідної Альма-Матер. Якщо подивитися на фотографії гімназії 19-20 віку, то вона утопала в сирені. І це вирішили вас створити, тому сьогодні буде висаджено більше 80 кустів сирені нашими випускниками. Добрій справі і сонечко в поміч. Яскраві осінні днини школярі разом із директором висаджують бускову алею. Зізнаються, вкладають у справу душу, адже розуміють, дерева – особлива пам'ять, яку залишають по собі. Дуже особливий для нас день, тому що ми, як випускники, саджаємо цей бузок у знак своєї поваги до школи. Для нас, як для випускників, це можливий момент, який ми запам'ятаємо на все наше життя. 5 лепестков на сирені – щасливий символ, ви знаєте, перед екзаменами, перед ЗНО. Будемо іскати і надіятися, що все буде добре. Наша гімназія буде пам'ятати, що був такий випуск, який подарив алею сирені. Ми пам'ятаємо прошле і пам'ятаємо історію нашої школи. В першу
очередь для меня это семья. Я считаю, что название не имеет никакой роли, никакого значения. В данном случае гимназия – это для меня люди, а не само здание. Та атмосфера, которая у нас здесь во время уроков. Останній дзвоник для них пролунає зовсім скоро. Цієї миті, зізнаються гімназисти, вони чекають із певним сумом. Адже доведеться розлучатися із рідним навчальним закладом. Для мене Олександрівська гімназія на самом деле стала вторым домом, поскольку я пережив достаточно тяжелый промежуток времени для себя, да. Я переходил с нескольких школ, и вот гімназія стала для мене таким последним оплотом, который прийняв мене от со всеми своїми от нюансами, проблемами. Секрет такого ставлення учнів до гімназії простий, говорить директор. Эти стены становятся близкими очень за те 7 лет, которые гимназисты учатся здесь. Благодаря чему? Ну, наверное, атмосфере любви. Потому что только любовью можно вызвать любовь к учебному заведению, к учителю. Всі учні класичної гімназії стають студентами вищих навчальних закладів. Багато з них обирають шлях викладачів. Знання на всіх континентах. Випускники щороку збираються на гостини у рідних стінах. Тепер певні, про них нагадуватимуть і ці паростки Буску. Школа, я думаю, це більше не о том, як рішати там задачі, приміри, запам'ятати дати, хоча це все теж дуже важливо і, безусловно, це пригодиться нам в будущем, но учителя – це ті люди, які учать нас житті і бути достойними людьми. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.